17 жовтня в Суворівському районі Одеси за ініціативи об'єднання учасників АТО Південного регіону пройшов турнір із міні-футболу, присвячений пам'яті загиблого розвідника і ультраса футбольного клубу «Чорноморець» Дениса Козьми. У змаганні взяли участь команди «Атлетик» Великомихайлівського району, ультрас футбольного клубу «Чорноморець», збірна штабу командування військово-морських сил, морської державної прикордонної служби, команди Нацгвардії України та 137-го батальйону морської піхоти, в якому служив Денис. Перед початком матчу команди вшанували пам'ять загиблих героїв. Приїхали почтити пам'ять погибшого нашого побратима і показати те, що 137-й окремий батальйон теж може грати в футбол. Ми своїх побратимів ніколи не забуваємо, завжди їх пам'ятаємо, то вічна пам'ять їм. Ми саме вирішили провести турнір пам'яті загиблого воїна-розвідника з Одеської області, з Кілійського району, це Денис Козьма. І щоб не забували про те, що в нас є хлопці, які виконують свій бойовий обов'язок, які захищають країну. До нас звернулася 137-й батальйон з пропозицією прийняти участь в зазначеному турнірі. І сьогодні представлена команда, збірна команда з міні-футболу військово-морських сил. Я всім бажаю учасникам гарної гри. Я думаю, що Денису буде цікаво дивитися за сьогоднішню подію. Він обов'язково буде дивитися і вболівати. Загиблому 1 травня цього року у бою під Миколаївкою на Донбасі морському піхотинцю Денису Козьмі, родом із селища Приозерного на Одещині, був лише 31 рік. Він мав позивний «Дід», в своєму підрозділі вважався майстром на всі руки. Був кулеметником, водієм-механіком і оператором безпілотників. Друзі і родина сьогодні згадують, у мирний час хлопець мав зовсім інші захоплення. Виховував доньку і грав у футбол. Він дуже любив футбол. Він і вдома, як був, він у нас там стадіон був, він все рівня ходив, займався. Гуляли в футбол, ось внучка починає бити гол. Я зараз, мабуть, відчула, бо в школі я бачила, що інші грають в футбол, і мені теж сподобалось, я пішла грати з ними. Був дуже доброю людиною. Він, ось я пам'ятаю, він мені котика привіз, ми з ним гралися. До зони бойових дій вирушив добровольцем відразу після травневих одеських подій 2014-го. Він коли був тут в Одесі, вони були на футболі от 2 мая, і коли згорів там просуй. І вони пішли туди спасати людей, і він сказав, що я йду захищати свою країну, свою землю. Я дуже плакала, я його не пускала, він сказав, це мій вибір, ви мене не остановите, я йду для дочки, щоб було дитинство в неї щасливе. Він був цілеспрямований, завжди світлий, дуже ініціативний, тобто завжди від нього лунали якісь свіжі ідеї, намагання. Це людина, яка не стояла на місці, завжди прагнула розвитку. Власне, у зв'язку з цим він і прийшов у розвитку після піхоти. Ось, тому що в нього було бажання робити щось більше, більше і більше, якось впливати на розвиток подій, змінювати ситуацію в зоні тих же бойових дій. Жвавий темп гри, боротьба за м'яч до останньої секунди кожного тайму, зіграність гравців та безліч реалізованих гольових моментів визначили лідерів фіналу. Перше місце переможця турніру, кубок, медалі, дипломи і цінний подарунок виборола команда Національної гвардії України. Друге місце і звання кращого гравця зустрічі дістала збірна Великомихайлівського району «Атлетик» та її форвард. На третій сходинці – 137-й окремий батальйон морської піхоти. Організатори кажуть, цілком задоволені результатами спортивного заходу, адже вдалося реалізувати низку важливих завдань, зокрема, нагадати про те, що країна продовжує стримувати агресію Російської Федерації, а також вшанувати пам'ять загиблих героїв, популяризувати футбол як вид спорту і, звісно ж, з користю провести вільний час та дозвілля українських військовослужбовців.